35 дітей усиновлено з 2035 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Наразі офіційно зареєстровано у Закарпатті. З них 26 знайшли домівки в Україні. Решта усиновлені громадянами інших держав. Підбили підсумки роботи за 9 місяців 2021 року служби у справах дітей Закарпатської ОДА. У нас зменшується кількість дітей, які взагалі підлягають усиновленню. Зокрема, от просто щоб ви зрозуміли, ще 2 роки назад, коли був брифінг, ми говорили, що у нас на обліку 549 дітей, які підлягають усиновленню. Зараз ця цифра зменшилася і вона 498, тобто у нас на 10% зменшилася кількість діток, які підлягають усиновленню. Слідуючи, ми також говоримо про те, що ми навіть на обласному рівні менше беремо на облік дітей, які підлягають усиновленню. Тобто ми за 9 місяців взяли на облік 71 дитину. Ще одна тенденція. 9 дітям з 4 сімей вдалося зберегти родинні стосунки, тобто їх всиновили парами, а одна родина всиновила одразу 3. Якщо раніше попит був на маленьких, то зараз 92% всиновлених дітей старше 6-річного віку. Наразі на обліку 39 закарпатських пар, що хотіли б усиновити дитину, та 7 осіб, що не перебувають у шлюбі, але мають на це право. Дано 22 направлення на встановлення контакту, із цих 22 17 були успішними, тобто 17 дітей було усиновлено. І на території області проживає 631 усиновлена дитина. Згідно чинного законодавства, служби у справах дітей здійснюють контроль за усиновленими дітьми до досягнення ними 18 років. Також із позитивного, у цьому році випадків розусиновлення вкрай не було. Варто нагадати, наразі в Україні діє таємниця усиновлення. Крім того, через зміни в законодавстві з 30 вересня куратором патронатних сімей у Закарпатті буде служба у справах дітей Закарпатської ОДА. Попереду робота з громадами у цьому напрямку.